Жіночий волейбольний клуб «Хімік» із міста Южне вийшов до другого раунду Ліги чемпіонів, перемігши «Прометей» з Кам'янського і у другому матчі першого раунду Єврокубка. Обігравши суперника в перших двох партіях, южненська команда гарантувала собі виконання завдання. «Хімік» перевершив суперника в прийомі та в атаці, а також припустився мінімум своїх помилок – усього 6. Підсумковий рахунок – 25-20, 25-19, 25-19. Найкращим снайпером матчу стала Юлія Бойко, яка набрала 16 очок. Наступний суперник – італійський Скандіччі, матчі з яким заплановано 6-8 жовтня в Італії, а 13-15 жовтня – в Україні. Счет на табло, я думаю, игра нам сьогодні удалась чуть-чуть більше, ніж противнику, хоча, в принципі, команди приблизительно равны, и, думаю, главные баталии у нас еще впереди. Но сегодня удача была на нашей стороне, по всей видимости, мы чуть больше хотели, поэтому девочки сделали то, что от них ожидалось, ну, может быть, даже чуть-чуть больше.